Щоб відчути себе героєм, не обов'язково ним бути. І можна навіть не зніматись у кіно. Достатньо буде озвучити героя. Привіт, я не герой, я Настя, а ви культурні люди, і сьогодні ми продовжуємо говорити про дубляж, а саме про те, хто ці люди, які дублюють фільми в Україні. Бархатний. І це важко. І як стати актором дубляжу. Проводиться кастинг. Намагаються там постукатися до мене. Якщо пересерчити про акторів озвучування та дикторів в Україні, то можна знайти близько 100 осіб по різним кінобазам, ну і, якщо чесно, вже Вікіпедії. Здебільшого у кінотеатрах ми чуємо саме ті голоси, які лунали на початку розвитку дубляжу. Хто пропустив, коли стався цей розвиток, дивіться першу частину. Навіть ті, хто мало цікавиться цією нішею, але таки бувають у кінотеатрах, мають впізнати голоси. Катерини Брайковської. Ми поганці, тож це не дивно. Кльова тачка, Імс. Підриваємося, придурки! Наталії Романько. Я? Угу. Нічого особливого. Може, поговоримо як дорослі? Андрія Твердака. Жодних акторів, жодних собак. Я чую голос. Еді. Гидота. Дмитра Гаврилова. Чекайте! Вам, мабуть, цікаво, чому мій костюм червоний. Це для того, щоб поганці не бачили моєї крові. Ти вжикнув засильно, щоб тебе. Павла Скороходька. Якщо тобі є що сказати, не соромся. Давай, кажи. Жити як Лері не означає втратити обачність і ризикувати своїм життям заради трюку. Олени Узлюк. Хтось у мене 3 мигдальні коржики вкрав! Бас попросив вибачення, а тоді обізвав мене смердючкою. Олександра Завальського. Чистимо готель. У туристів багато готівки. Ні, ненадійно. Євгена Пашина. Дехто скаже, що я в усій цій історії негативний персонаж. Думайте про це і про правдивість ваших аргументів. Звісно, це не всі актори дубляжу, а, мабуть, найвідоміші, які стали для мене найвідомішими. Але когось я таки забула. Ви точно чули голос Катерини Сергієвої і Дмитра Завадського. Дмитро Завадський – актор драматичного театру імені Франка. В озвучці працює з 96-го року. Якщо пробити у кінобазі Дмитра, то він мав як мінімум 329 ролей у дубляжі. Більше. Крім того, грав Джокера у ролі Гіта Леджера. Сьогодні ти порушиш своє правило. Коліна Фаррелла в «Останні джентльмени». Його звуть Блях. Пишеться через ІА, звучить як блях. Шрек у дубляжі від ICTV. Гаразд. На одну ніч тільки. Та Джекі Чан. Якого наступного разу? Ні на які завдання ти зі мною не підеш. Каже, дуже багато ролей і не пам'ятає. Через 7,5 хвилин ти забуваєш назву і що ти там робив. Коротше, там якийсь чувак, от він кудись приїхав. Отак пояснюєш про фільм. Це ще пам'ятаю. Потім через 20 хвилин ти вже про чувака не будеш пам'ятати. Але Дмитро виділяє декілька особливих ролей. Про тату і про щура, ви знаєте, так? Треба це зготувати. Питання в тому, як же саме. Я, до речі, готую. Мені цікаво. У мене спеції такий ящик. І я весь час згадую цього щура, як він там розмарін. Так, розмарин і ще... може, ще трав'яний екстракт. В фільмі «Король говорить» оцього короля. Він це заїкав. Уже в другий раз почують повідомлення про війну. Дмитро також озвучив Джонатана Кеквана у фільмі «Все завжди і водночас», Пам'ятай нашу місію про долю кожного окремого світу цього нескінченного мультивсесвіту. який зібрав цьогоріч найбільше статуеток на Оскарі. Чомусь я його забув відразу. На цій студії, де я робив, це Tria Sound. Десь у мене запам'ятався кореєць, який бився в кіно. І я дзвоню Сані і кажу: Сань, хотів подивитись фільм, що ми записали. І забув його назву, там, як зазвичай. Він каже: так це все одно водночас. Він от про це, мабуть, подумав. Я кажу: навірно, там, так. Потім: почекай, це там, де кореєць б'ється? Ні, це не кореєць б'ється. То «Кримінальне місто 2». Як ми зрозуміли, ця роль не лягла до серця Дмитра Завадського, але він пообіцяв передивитися цей фільм. Збираюсь його подивитись.
все завжди і водночас. Зокрема, дублювала головну роль Мішель Єо Олена Узлюк. Неможливо, що я саме та Евелін, яку ти шукаєш. Катерина Сергєєва – акторка, дикторка, голова та член Київської творчої спілки дикторів, викладачка техніки мовлення. Зокрема, постійний голос Камерон Діас. Я дуже люблю «Лицар дня» з Камерон Діас. Незнайомку на балконі готелю Дюкап. Який же він ловила? Дженніфер Еністон. Ми Міллери також з Дженніфер Еністон. Наркотрафік. Не наркотрафік, а контрабанда. Нестерпні боси, усі частини я писала Дженніфер Еністон. Привіт, хлопці. Я викличу поліцію, і ви сядете за грати. Не треба. Якщо ви не вдуєте мені. Це моя актриса, дуже її відчуваю гарно. Там завжди отримую шалене задоволення. Яка гарна зачіска. Боже мій, ідеальні нігті. Хто їх тільки тобі робить? Ти сама зробила? О, Господи! «Золото дурнів» з Кейт Хадсон. Обожнюю цей фільм. Він писався просто як на одному видиху. Кейт Вінслет доволі така упорядкована, зрозуміла. Докотилася. Сандра Баллок. Одружуємося. Єдине, я не дуже комфортно себе почуваю, коли я дублюю Рене Зельвегер, але виключенням є її крайня робота в циклі фільмів про Бріджит Джонс. Дякую. Не можу своїх підвести. Вони ж тепер домогосподарки. Там прям трошки я підлаштувалася, тому що в неї така трошки специфічна така міміка. І мені треба було в'їхати, бо роль була дуже ігрова. Я хочу, щоб ви були тут. А також Катерині дісталася роль Фіони у другій версії дубляжу «Шрек». Красуня вдень, Страшко вночі. І так минають ночі й дні. Поки любові поцілунок усе не змінить назавжди. А яку версію ви бачили? Першу? Чи одна, удень інакша. Чи другу? Красуня вдень, Страшко вночі. Ну, можете навіть написати у коментах, яка краще. Мій батько каже, актор дубляжу дуже лайтова робота, іди, Настя, работай. Задовбала тут уже нахлєбнічить. Що подобається, які є недоліки, у кожного актора є свої приклади. Коли ти пишеш дубляж, кінотеатральний, треба довго стояти, і це важко. Коли це 6 годин, 4 години, тому що кожен дубль обговорюється, аналізується, переписується, але поряд завжди є стільчик, і я, буває, так постояла, кажу, я присяду, і туди-сюди. Тому на підборах до мікрофону не треба. Не люблю, коли треба йти після чогось, ще кудись бігти, там, працювати. Ну, сьогодні, наприклад. Я не люблю, коли відішліть ваш голос, там, а потім починають, ну, це не підійшло режисеру, там. А хто казав, що треба режисеру? В дубляжі я кайфую від фізики. Тобто це емоції, сміх, плач, це видихи-вдихи. Оце я прямо обожнюю. Люблю, тому що я побачу на 1+1 своїх улюблених друзів. Якщо ви впевнені, що всю нішу зайняли ті самі актори дубляжу, які з'явилися на його початку, то це не зовсім так. Це якби так, ну не зовсім так. Є актори з меншим досвідом, які встигли закріпити свій голос за голівудськими акторами. Наприклад, Руслан Драпалюк найбільш відомий за дублюванням Людини-павука у виконанні Тома Голланда. Справи? Хвилиночку. Ви не справжні месники. Звісно, це не всі його ролі. І якщо що, то Зендею дублювала Анастасія Зіновенко. Тільки глянь, дуже цікаво. Вважають, що серед сил Паркера є павуча здатність гіпнотизувати дівчат. Я був неподалік. Захотів побачити друга. Я думала, що помру. Я думала лише про одну людину. Христина Вижу працює акторкою дубляжу з 2014 року. Її голосом говорять героїні найпопулярніших серіалів Netflix – Емілі у Парижі. Я все своє життя прагнула подобатися. Доволі нікчемна ціль. Так і є. І Венздей. Я вкриваюсь висипкою, а потім плоть облазить з кісток. Ось ще декілька молодих голосів. Євген Лісничий. Так, Джозеф Крекстоун. Він засновник
Чому не пропрацювати травму приватно? Навіщо описувати огидненькі детальки усьому світу? Анна Павленко. А тобі що? Чому ти постійно крутишся у мене під ногами? Не знаю, чи є у природи темний бік. Це винахідливість у виживанні. Володимир Гурін. Просто не впевнений, чи ти не... кілер? Не зрозумій, неправильно. А от Майя Ведернікова, яка вже не перший рік у дубляжі, отримала тільки цього року одну із головних ролей у фільмі «Кит». Гайся мене виховувати. Сама героїня Еллі за характером та манерою спілкування зовсім не мій типаж. Але задача актора дубляжу якраз і полягає у тому, щоб передати всю задумку. Щоб потрапити у професійний дубляж, починаючому актору чи диктору, то потрібно... Хтось із дубляжників помре, тоді звільняється місце, когось тут беруть. То все жарти, звісно, але знайти більше інформації про починаючих акторів чи дикторів важче, набагато важче, але з одним героєм нам таки вдалося поспілкуватися по душам. Привіт, мене звати Настя, мені 24 роки, і я вже 3 роки намагаюся стати акторкою дубляжу. Пам'ятаю, як вперше мене попросили відправити демку. Я записала і більше не могла зупинитись. Я записувала і надсилала, а режисери були в шоці від моєї настирливості. Дістала! Справи йшли кепсько для мене в озвучці і до повномасштабної війни, тому що юних дикторів могли поставити лише у масовку на 2 слова, але як ми грали ті 2 слова? Іван, обережно! Після повномасштабної війни я зрозуміла, що кар'єра дикторки закінчилась так і не почавшись. Але якось мені подзвонили вже під час повномасштабної війни із «Постмодерн» і кажуть, приходь до нас на кастинг у Львові. І що? А я не у Львові. О, Господи! Боже! Того то і взяли Юліана. На кастинг чи навіть на озвучку може приїхати людина з будь-якої області. Обмежень як таких немає, але треба розуміти, що як тільки буде проєкт, то треба буде їхати на студію, а це або у Львів, або у Київ. І очевидно, що легше в такому випадку дістати актора, який уже є на місці. Юліан тривалий час займався озвучкою самостійно, брав участь у озвученнях різних проєктів. Стів, можете бути хоч трохи серйознішими? У нас тут лише 6 годин, аби написати пісню. І от нещодавно потрапив у офіційний дубляж. В офіційному дубляжі поки що переважно озвучував підлітків або другорядних поганців, а загалом більше люблю озвучувати якихось шалених, веселих персонажів, тому що в їхню роль набагато цікавіше вжитися і прожити їхню історію. Все заради таких, як та дівчина, наша команда вирішила дізнатися план дій. Як все-таки потрапити у дубляж? Довести своє володіння українською мовою до природнього звучання. Ну, той, хто намагається там постукатися до мене, шукають у Фейсбуці, знаходять, пишуть. Я відповідаю, якщо є така можливість, знову ж таки, я завжди відкрита до діалогу, можна написати, залишити свої контакти там і це. Якщо немає часу, я просто закликаю всіх, не ображайтеся, зашор, завал на роботі, просто немає часу. Я завжди пишу тим, хто мені пише, я зможу з вами там повернутися до цієї розмови, тоді просто не стісняйтесь, нагадуйте про себе, бо в мене може просто вилетіти з голови і я можу забути. І потім ми все одно знайдемо ту щілочку, дірочку, коли запросимо актора. Я його з задоволенням поставлю біля мікрофону, тому що чим багатше буде у нас база голосова, тим цікавіше можна робити продукти. Але цього замало, правда? Треба знати і про помилки починаючих. Основні помилки актора-початківця – це, напевно, хотіти відтворити все і одразу. Це той шлях професійний, який викатується, який напрацьовується. І, звичайно, чим слухнянішим буде ваш мовно-голосовий апарат, бо це все ж таки робота з мовно-голосовим апаратом, та що б ти собі там не нафантазував, якщо ти перед мікрофоном не можеш це відтворити, ви розумієте, це тоді вже не про цю професію. Дуже багато не володіють логікою мови і вирулюють з цього так ось.
весь твій духовно, фізично, якийсь, повністю 100% організм має синхронізуватися з цими речами. Тобто мова, емоції і подача, рівень голосу. Коли, а що я повинен робити? Кажу, береш диктофон і просто читай собі вголос і начитуй свій голос на диктофон. Ти сам почуєш. Якщо в тебе є якісь вади, ти їх почуєш. Далі ти залізеш, подивишся, як ці вади можна виправити. Якщо сам не зможеш, звернешся до людини, яка тобі допоможе. Тобто, якщо у людини є бажання, це 50% того, що людина щось встане, зробить, прийде туди, куди їй цікаво. Рухатись, йти. Я взагалі, коли мене питають, а от у мене вийде? А як ви вважаєте, я можу? Я завжди кажу, ви уявляєте, щоб я зараз вам сказала, що ви не можете. І вам не можна цим займатися. Може, хтось дозволяє собі такі оцінки. Я знаю точно, що вас можуть не вірити, вам можуть не допомагати. Ми не знаємо ваше близьке оточення. Але якщо ви хочете, якщо ви в себе вірите, якщо ви готові працювати і йти до кінця, я не знаю жодного варіанту, щоб у вас не вийшло. Щоб потрапити в офіційний дубляж, постійно моніторте інформацію про кастинги і надсилайте туди свої проби. Якщо ж у вас взагалі немає досвіду, і за освітою ви не актор, і дуже не впевнені у своїх здібностях, то можна записатися на тематичні курси, або ж спробувати фріланс-озвучення, і таким чином виробити собі голос. Але найголовніше – це, в першу чергу, на мою думку, бажання. Якщо воно є, то все вдасться. Чимало починаючих дикторів розповідали про те, що потрапити в офіційний дубляж складно, адже навіть запрошення на кастинг не кожен може отримати. Не треба відмітати, склалися обставини одного разу так, іншого разу так. Тому що є персонажі, які там, а я вам писав, а ви пройшли повз, а ви не звернули на мене уваги. Да, пройшли повз, да, не звернули уваги, да, були зайняті чимось іншим. Але ніхто не хотів вас образити, просто, мабуть, на той момент так склалися обставини. Тобто навіть якщо ти володієш якоюсь технікою, займався акторською майстерністю, пройшов якісь там курси, або взагалі маєш акторську освіту, це все може піти в нікуди, тому що ніхто не дізнається про твої вміння. Однак мені до 24 лютого вдавалося потрапляти і на проби. Дуже рідко. Я просто подзвонила і сказала, я прийду. Вони такі, окей. А що там нині з кастингами? Давайте перевіряти. Відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. А ви можете зараз говорити? Ви вам телефонували раніше? Слухайте, Настя, а як зараз взагалі, чи працює студія? Я у вас колись була... До війни ще диктором. І цікаво, чи зараз проводяться кастинги? В принципі, так. Ми зараз шукаємо... Нагадайте мені, просто скиньте свою демку, я передам керівництву. Потрапити в дубляж не так просто через те, що кастинги проводяться не настільки часто. Але от прямо зараз у львівську студію «Постмодерн» проводиться кастинг, про який є повідомлення на їхній сторінці у Фейсбуці. Тож рекомендую кожному спробувати. Зараз взагалі дуже мало кастингів проходить. Наприклад, студія Лідоєн – це просто класика, вони завжди так працюють. І так от кастинги записують собі. Мені це подобається. Ти приходиш, ти знаєш, що тобі треба, тобі режисер говорить, що він хоче від цієї ролі. А от ці на відстані, будете займатися супереротикою на відстані. Я завжди знав, що наші основні студії дубляжу знаходяться в Києві, і через очевидні умови про нерозголошення ніхто з них ніколи не буде співпрацювати з акторами віддалено. І також не завжди буде зручно їхати самому до Києва. Відповідно, я ніколи раніше не намагався ніяк зв'язуватися з студіями дубляжу і вирішив розвиватися просто як диктор-фрілансер у інтернеті. До речі, вже після 24 лютого Київська творча спілка відкрила кастинг для починаючих дикторів. КТСАД, така абревіатура, Київська творча спілка акторів-дикторів нашого об'єднання, має такий маленький підрозділ КТСАД Beginners. Цього року ми приєднали молодих
перспективних акторів-дикторів. Це абсолютно була наша така ідея для того, щоб підтримати. Тобто задача була одна – підтримати тих, хто дійсно розгубився. Я туди, до речі, теж не пройшла. Там є певні умови вступу, які ми сформували. Ми створили телеграм-канал. Якщо цікаво, то на акаунті, офіційному акаунті спілки є посилання на цей канал, можна приєднатися, і є певні умови, є певний термін. Ми заявляємо, коли відкритий набір, і ті, хто хочуть приєднатися, вони подають свої роботи, там обов'язковий має бути хоч мінімальний досвід роботи. Тобто, я вчора вирішила, що я хочу, і давайте, просто я не думаю, що ми будемо один одному ефективні в даній співпраці, але якщо у людини є досвід, хоч якийсь, ми не говоримо, що це людина вже там з 20 дубляжними проєктами, якщо десь був якийсь досвід запису, було якесь навчання, йде робота з вдосконалення, члени спілки переслуховують демо, ставлять бали, і ми відбираємо тих, кому ми можемо допомогти. Коли я ще була молоденькою, я таки достукалася до роботи з мікрофоном без досвіду. І, як я думаю, це все через природні дані. Але мене навчали, але я працювала, безкоштовно. Не будемо називати компанії. І тоді я подумала, що, класно володіти форматним тембром, аніж володіти якоюсь там технікою. Техніка чи тембр? Нічого собі питаннячко. А для вас що важливіше, ліва чи права рука? Технічний підхід – це якась одна домінуюча рука. А в тебе є іще твої дані. Бархатний, обволакуючий, хо-хо-хо-хо-хо. Коли ти вже почув тембр, то ти розумієш, що все, там зараз зайнятися постановкою і буде цукерка. Але наявність тембру, наявність просто красивого голосу, це лише півроботи. Із 100 акторів, може, 2 не сильно треба працювати над собою в технічному смислі, а просто треба працювати. Також, якщо ви думаєте, що освіта актора вам не знадобиться у цій сфері, є прикрі новини для вас. Хочемо займатися дубляжем. Перше питання, яке я перед ними ставлю, у вас є акторська освіта чи немає? Тому що професія дубляж – це все-таки акторська робота. Це тобі треба не просто злизати інтонаційні малюнки, які тобі пропонує актор в зарубіжному продукті, а тобі треба по-акторськи його прожити і по-акторськи його видати. У кого є акторська робота, з тим і простіше. І я максимально намагаюся, когось запрошую на масовку. Тобто в масовці подивитися, як людина тримається біля мікрофона, наскільки вона вже готова працювати. Когось запрошую зразу на маленькі якісь ролі і вже в індивідуальному порядку намагаюся. Є такі актори, з якими ми просто не пересікалися, але вони вже готові, вони працюють, і ти такий, обана, круто, клас. Запрошую вас, приходьте до нас, ми працюємо, знайомимося і з тими людьми продовжуємо дорогу. Буває таке. Звісно, це вимоги київської студії «Постмодерн», а є і винятки. Звісно, стати актором дубляжу набагато простіше тим, хто має якийсь театральний досвід чи акторську освіту. Але, наскільки я знаю, ніхто не вимагає диплому від акторів. Найголовніше – це хист і навички та бажання працювати у цій сфері. Проте, якщо поглянути на загальну ситуацію, то більшість має освіту, пов'язану з акторською діяльністю. Хоча українські дистриб'ютори студії дубляжу залучають до озвучування, крім акторів, і зірок шоу-бізнесу. Тому можете стати зіркою, якщо мрієте стати актором дубляжу. Зокрема, тепер найкасовішу стрічку України «Мавка» теж дублювали здебільшого зірки. «Постмодерн» працювали над створенням оригінального звуку. У її промоції можна побачити саме бекстейдж роботи зірок. О, дякую. І де цей листок шукати? Трясці його тряси. Чого не зустрінеш у популяризації закордонних стрічок, які дублювали саме актори. Зокрема, і самі актори рідко мають записи із озвучок, адже викладати матеріал до виходу офіційного стрічки заборонено.
Якогось логічного кінця цього випуску я не прописала, тому будемо імпровізувати. Ну, спочатку ми підписуємося на цей канал. Коли людина рве серце, ти маєш рвати серце. Ну, це така професія. Давайте писати коменти, щоб їх було побільше, ніж моїх ролей у озвучці. Актор дубляжу – це дуже потужна, така творча дитина, яку треба любити, цінувати, і продукт від того тільки виграє. Ми привчили глядача до якості. І я б дуже хотіла, щоб і надалі кожен актор дубляжу, який починає або який продовжує, він розумів, що ми створюємо дещо дуже-дуже важливе не тільки просто для глядача, а й для української аудіовізуальної культури. Так, звісно, що не всі питання розкриті у цьому випуску, але всі питання так і не розкриєш то. З прагматичної точки зору, чим більше контенту ми українізуємо, тим менший попит буде на російське. Тож тут ще й такий невеличкий внесок в культурне збагачення нашого краю. Але ви спочатку перевіріть цю інформацію і дякую вам за підтримку. Бувайте! З вами була Настя.